Мирна акція проти капітуляції відбулася сьогодні у Сумах. На Майдані Незалежності зібрались сумчани, незгодні з рішенням тристоронньої контактної групи щодо спільної інспекції на Донбасі за участю представника від ОБСЄ. Учасники акції почали збиратися на Майдані Незалежності близько 18-ї години. Організатори у соцмережах просили прийти на зібрання без політичної символіки і прапорів. На плакаті зображені зрадники України Кравчук, Єрмак та Зеленський, які підтримують капітулянську політику та стають на сторону Росії, дозволяючи їм інспектувати наші позиції ЗСУ. У нас 40 кілометрів від Сум границя з кордон з Росією, де невідомо скільки російських військ скопичилося. Ми не можемо дозволити собі здавати позиції українських військових. Якщо ми здамо позиції зараз на Донбасі, то вони будуть тут. Ми проти зради, що ми проти капітуляції, що ми не дозволимо зливати нашу армію. Мене дуже обурила дія нашої влади, які анонсували це вчора. І я, як небайдужий громадянин своєї держави, я повинна бути тут. Тому що зараз ми в цей тяжкий для України час ми прикриваємо тілах наших хлопців. Тому що якщо ми не будемо стояти зараз тут, ну і взагалі по всім містам України, то на завтра нашу армію просто зіллють. Ті ж самі політики повертаються, які були при його владі. Крім оцих політичних фриків, яких він теж вже позаводив дуже багато в Верховну Раду і в інші органи. Ці події є ознаки державної зради. Ми, як активні громадяни, відповідальні сумчани, небайдужі сумчани, які живуть за 30 кілометрів від кордону до України, як ніхто відчуває загрозу війни. І ми маємо вийти і висловити свою позицію, своїми діями показати центральній владі, що ми проти війни, але ми і проти капітуляції. Після виступу організатора акції висловитися могли всі бажаючі. Участь у акції взяли близько 150 людей, тривала вона близько години. Анна Книш, Олександр Гордус, новини на Суспільному, Суми. Інспекція мала відбутися сьогодні о 14:00. О 14:15 окупанти відкрили прицільний вогонь зі стрілецької зброї по позиціях українських військових поблизу Шумів, де мало відбутися інспектування. Про це повідомляє штаб ООС. Інспекцію скасували через додаткові вимоги з боку бойовиків, говорить керівник української делегації в тристоронній контактній групі Леонід Кравчук. Крім Шуми, ще додаткові точки інспектувати, які не обговорювались, підписати протокол на місці, яким там не можна його загалом, і мова не йшлася про протоколи. Сьогодні після обіду на офіційній сторінці президента України опублікували повідомлення про відмову України брати участь в інспектуванні. У повідомленні йдеться, цитую, «станом на ранок сьогоднішнього дня отримали від них низку вимог, що суперечить одна одній, спотворюють характер домовленості про режим припинення вогню та ще більше принижують ОБСЄ як авторитетного та об'єктивного посередника». Кінець цитати. Нагадаю, вчора відбулось позачергове засідання тристоронньої контактної групи. Її учасники домовились про спільну інспекцію в районі селища Шуми за участю координатора від ОБСЄ. У зоні операції об'єднаних сил спостерігається загострення. 6 вересня бойовики порушили режим припинення вогню, наслідок чого один український військовий загинув, один отримав поранення. Після другого обстрілу Збройні сили України відкрили вогонь. Також 6 вересня на Донбасі на вибуховому пристрої підірвався військовий автомобіль. Двоє військових отримали поранення, один з них помер. Раніше, 22 липня, тристороння контактна група погодила режим повного припинення вогню на Донбасі з опівночі 27 липня.